Люди на межі. Стан автошляхів на Іршавщині водіїв аж ніяк не влаштовує. Є питання, на котрі потрібно комусь відповідати. Так, на засіданні сесії, де розглядали ряд важливих для району питань, були присутні представники служби автомобільних доріг. Оскільки саме ця проблема зараз чи не найбільше болить місцевих, кажуть люди. Ми зараз прийняли рішення, шукаємо по базах, у кого що є, якийсь любий матеріал гравійний, відфрезований асфальт, якісь на базах підшкрібають, чисто без ціни, щоб не викидувати гроші, яких і так нема, щоб забезпечити проїзд. От зараз підсипають і в хусті, підсипають ями великі і в сільці. Виготовляється проєктна документація. Спішимо, штурмуємо, щоб тільки прийде погода. Розпочнеться будівельний сезон, щоб ми приступили до цієї дороги. Це стосовно ділянки дороги Мукачево-Сільце, а це автошлях державного значення. Та не менше місцевих жителів цікавить, коли почнуть відновлювати дороги обласного та районного підпорядкування. Де не є дорога, почистити неможливо. Така обстановка, не лише в Луку, така обстановка була в Броді, за школу, там 50 метрів, то ж саме, непроїзна дорога, їх почистити неможливо. За словами голови Іршавської РДА, на цьому напрямку ремонт розпочали ще минулого року. Вона була зроблена, скажімо так, половина, це із 20 кілометрів зроблено, буквально 10 кілометрів, це сплошняк, фірма була «Алькор», а 10 кілометрів у нас залишилось не закінчено, тому що сам проєкт був розрахований на 3 роки. Звісно, ми до Нового року, тому що дорога була в жахливому стані, тобто ви знаєте, і перекривали дорогу, і общественность обращалась, і люди приходили ко мені на прийом, тобто ми зробили все можливе для того, щоб там в кінець ноября, на початок декабря, в принципі, ми зробили ямковий ремонт. Олександр Горін запевняє, як тільки зійде сніг, і з початком весни автошляхи продовжать відновлювати. Тобто підрядчик уже визначен, чекаємо тільки гроші. Гроші – це дорожний фонд. Обласна адміністрація в лице Геннадія Геннадійовича, тобто коли вже будуть, ми побачимо вже, як говориться, цифру, відповідно, ці цифри будуть розбиті по тим дорогам, які у нас вже проведені тендерні процедури, і все. І ми, я думаю, там в марті місяці, як тільки погода нам дозволить, ми зможемо продовжити ті начаті роботи, які були розпочаті в 2018 році. Водночас місцеві кажуть, сподіваються на якнайшвидше відновлення доріг та на ефективність таких районних сесійних засідань. Однак розуміють, ремонтувати автошляхи почнуть ще не скоро.